Сьогодні маємо на тяжкий день з точки зору обстрілів російськими окупантами території України, зокрема об'єктів критичної інфраструктури в нашій енергетиці. Не відбулося без таких ексцесів і на Черкащині. Один з об'єктів був вражений вражими ракетами і, відповідно, постраждав від безпосереднього попадання ракети по цьому об'єкту. Наслідком, звичайно, стало відключення від енергомережі двох третин нашої області. І наразі дуже добре спрацювали наша служба з надзвичайних ситуацій, своєчасно погасили пожежу, і дуже добре спрацювали наші енергетики, які практично протягом доби і сьогодні, і вчора, і наразі проводять всі заходи для того, щоб відновитися. 1 листопада у Черкаській області застосовано графіки аварійних відключень. Соціально значимі об'єкти області відключатися від електроживлення не будуть, повідомляють в ПАТ «Черкасиобленерго». Такі дії допоможуть профільним службам якнайшвидше ліквідувати наслідки обстрілів. Інформацію про планові, позапланові аварійні відключення та застосування графіку аварійних відключень можна дізнатися за допомогою паблік-аккаунтів Viber, чат-боту Telegram і особистого кабінету споживача на сайті «Черкасиобленерго». Якщо ви не маєте можливості скористатися одним із цих сервісів, телефонуйте до кол-центру, який працює 24/7 товариства за багатоканальними номерами, які ви бачите на своїх екранах. Та дізнавайтесь про перерву в електроживленні та тип відключення саме за вашою адресою, назвавши свій особистий рахунок, адресу та прізвище, ім'я по батькові споживача, на якого зареєстрований договір. Черкасиобленерго просять підприємства та громадян максимально зменшити використання електроприладів, аби допомогти енергетикам налагодити стабільну роботу енергосистеми країни. Наслідки вчорашньої ворожої атаки ліквідовані. Уся область заживлена. Ми додатково провели наради, які протягом яких проаналізували нашу діяльність, проаналізували діяльність всіх відповідних служб, правоохоронних органів під час сьогоднішньої кризи. Ми зробили правильні висновки, вказали на ті недоліки і проаналізували ті аспекти, на які ми маємо звернути особливу увагу. Це і питання водопостачання, це питання водовідведення, це питання зв'язку, оскільки з зв'язком ми бачили сьогодні теж проблеми. Сподіваюся, що ми всі вжили відповідних заходів і наші служби будуть працювати краще. Хотів би окремо подякувати нашій громаді, яка сьогодні знаходилась в таких критичних умовах, не було електрики в визначених районах і місцях. І наразі, на жаль, маємо ще продовжувати роботи для того, щоб відновитися. Дякую за витримку, терпіння і стійкість. Хотів би окремо подякувати нашим службам, які сьогодні надзвичайно потужно працюють. Сподіваюся, що їхня робота 24/7 принесе відповідні результати і буде вести неодмінно всіх нас до стабільності і до перемоги. Слава Україні!